Автомобіль-легенда, який ми неодноразово бачили у фільмах, газетах, який за 8 десятиліть свого існування став символом кількох епох, Volkswagen Жук 1967 року випуску, зараз у Мукачеві. Такому авто немає аналогів у нашій країні. І цьогоріч йому виповнилося цілих 50. А історія виробництва перших жуків розпочалася ще у 1930-х роках, коли доручили знаменитому конструктору Фердинанду Порше налагодити масове виробництво простого в обслуговуванні і дешевого автомобіля, який вміщав би стандартну німецьку родину з 5 осіб і розвивав би швидкість до 100 км за годину. Він мав коштувати 990 рейхсмарок, що дорівнювало приблизно 8 середньомісячним заробітним платам робочого в 1936 році. Назвали проект Volkswagen, що з німецької – народний автомобіль. Перші жуки були виключно чорного кольору, і масове їх виробництво розпочалось лише у 1945 році, після закінчення Другої світової війни. Концепція цієї машини, щоб машина мала, кожен мог її купити. І коли її робили, кстати, її робили по указанню Гітлера. Це дипломна робота австрійського інженера Фердінанда Порше, який зробив цей автомобіль. И он, конечно, был немножко не такой, был черного цвета, но смысл был в том, чтобы за 1000 немецких рейхсмарок можно было купить автомобиль. И перед войной, Второй мировой, в Германии была программа, по которой каждую неделю рабочие сдавали по 5 рейхсмарок для того, чтобы в течение года можно было купить автомобиль. Война этому помешала, но с 1947 года завод в Вольсбурге возобновил эту программу. Те люди, кто сдал деньги до войны, получил машину после войны. Пан Олег є справжнім фанатом автомобілів. Цей Volkswagen він придбав ще 25 років тому. На питання, чому саме жук, відповідає: це машина дитячих мрій. Так вийшло, що у нього була ця машина, а у мене було бажання знайти. Тобто це чиста води случайність, яка може бути раз в житті у людини. Вот. Ну і, звісно, мені після цієї покупки півтора року прийшлося її встановлювати, заказувати запчасти в Бразилії, в Будапешті, доводити до розуму, щоб вона поїхала. Тому що вона все було на ходу, крім двигателя. Ну, пришлось построить для нее 22 гаража для того, чтобы сохранить ее на протяжении стольких лет. Такая машина на улице не может стоять, только в гараже. Наверное, форма машины потрясла ребенка, и так это детские впечатления переросли во взрослые увлечения. Щодо конструкції автомобіля, то однією з ключових його відмінностей від сучасних моделей є розміщення двигуна під заднім капотом. Тут багато цікавих технічних рішень. Тут двигатель знаходиться ззаду, він воздушного охлаждення, вона не нагрівається, вона заводится при любой температуре, она неубиваемая, по дорогам простая. Конечно, это самый массовый автомобиль был своего времени. Его выпускали в Африке, в Нигерии, выпускали в Мексике, в Бразилии. И в Германии возобновили производство после 70-х годов, до 96-го года выпускали уже с более мощным двигателем. Пан Олег мав за мету зберегти свій Volkswagen у його оригінальному вигляді, починаючи від кольору автомобіля і закінчуючи найменшими деталями. Я считаю, что эта машина одна на Украине, потому что никто не скажет, что есть другие стюнингованные, с новыми двигателями, там, с пластиком. А это здесь такое, как было 50 лет назад. Даже приемник родной, ламповый, на веревочках, на шнурках. Щоб максимально відтворити атмосферу тих років, чоловік навіть купив друкарську машинку. В те времена появлялись как раз шпильки, короткие юбки, появлялись чулки и печатные машинки. Эта печатная машинка уникальна тем, что это шпионский, скажем, вариант или вариант журналиста. То есть такой журналист, как вы, в те времена, имея такую машинку, он был всем. Писали же карандашом. Это компактная машинка, которую можно положить в машину и поехать на репортаж. Самое интересное, что она имеет документы 67-го года, купленная в универмаге Херти за 169 немецких марок. Варто додати, що незважаючи на невеликі розміри автомобіля, він є дуже комфортним та містким. Щодо обслуговування, то, за словами власника, не потребує багато інвестицій. Машина виключно надіжна, я поміняв масло і вона не ламається. Ну, ти ж не їздиш на ній кожен день. Це ж не машина для щоденних передвижень і стояння в пробах. Це машина вихідного дня, це машина ігрушка, це машина подарунок. Коли ти на ній їдеш, діти в пісочниці бросають ігрушки, показують пальцем: "Мама, посмотри, машина їде". Звичайно ж, жодне вигулювання Volkswagen не обходиться без шаленої уваги людей, які тільки те й роблять, що фотографують авто. І це є справжньою гордістю для його власника. За атмосферу, за те, що ти садишся туди, і незважаючи на те, що я крупний, внутри места больше, чем снаружи, за реакцию людей, за неповторимые ощущения, когда тебя подбрасывают на ямках, ты как на тележке едешь. Но так было раньше, это было комфортно. Якість, доступність, надійність, економічність та оригінальний зовнішній вигляд зробили у свій час жука всесвітньо відомим. А сьогодні він є своєрідним ретро-символом і справжньою автомобільною легендою.